Слідами торнадо. Сьогодні в закритому режимі Оболонський райсуд мав допитати 4 свідків із боку звинувачення. Двоє самовидців уже свідчили, чим спровокували бурхливу реакцію торнадівців. Детальніше про судовий процес розпитаємо у Олексія Сімакова. Він із нами наживо. Олексію, вітаю тебе. То розкажи, будь ласка, яка саме була реакція торнадівців? Вітаю, Юлія. Сьогодні Оболонський райсуд у закритому режимі допитав лише 3 свідків з боку звинувачення. 4-го не привезли. Першим слухали бійця, який вже давно служив у торнадії, коли ще батальйон називався Шахтарським. За словами звинувачення своїх колишніх співслуживців, цей свідок під присягою назвав злочинним угрупованням. Це його цитата, що деякі працівники роти торнадо, я навіть записав, це злочинне формування під підкриттям міліцейськими погонами. Він надав покази на кожного винуваченого із 12. Він тільки хорошо, гарно охарактеризував 2 бійців, а всіх остальних погано. Щоправда, захист каже, що в суді свідок сам зізнався у неприязному ставленні до комбата Онищенка та решти торнадівців, а тому, мовляв, його свідчення упереджені. Группы нет. То есть из тех людей, которые находятся сейчас на скамье подсудимых, он не назвал никого, который бы выполнял какие-то приказы Онищенко. Другим допитували колишнього заступника керівника управління МВС на Луганщині, якому формально підпорядковувався торнадо. Саме він проводив обшук на базі підрозділу після перших затримань. Але попри дозвіл суду, торнадівці його туди не пустили і забарикадувалися. Але розповісти до кінця про все це свідкові не дали підсудні. Зокрема, комбат Онищенко почав звинувачувати керівника обласної тоді ще міліції в контрабанді. Он высказал свое предположение, что, возможно, тоже тот участвовал в этом, и тот начал ему орать в ответ, говорит, что ты что, я это, я то, я сё, там и так далее. То есть, ну, такое неадекватное поведение свидетеля, ну, вызвало неадекватную реакцию со стороны людей, в отношении которых он кричал, там, нецензурной бранью. Винуваченные Онищенко, Лешук та інші винувачення почали прямо погрожувати в залі суду даному свідку і виражатися нецензурною лексикою. У зв'язку з чим було припинено судовий розгляд і об'явлено перерву. На даний час свідок написав заяву, що він відмовляється давати покази у зв'язку з численними погрозами. Після перерви суд розпочав допит 3-го свідка, полісмена, який, за словами обвинувачення, підтвердив, що заступник комбата торнадо нібито відібрав автівку в мешканки Лисичанська. Але під час допиту торнадівці знову зірвалися на крик, тож і цей свідок також відмовився надавати покази через погрози. Юлія. Олексію, дякую тобі. Олексій Сімаков із суду над торнадівцями.